Раніше вода річки Вишенька була майже чистою, там навіть водилася риба. Але вранці 3 серпня вода у водоймі стала сірою і почала смердіти. Я живу, у мене хата 7 метрів до вікна. Я вікно не можу відкрити. Так, дуже погано в нас. Місцеві нарікають на постійний сморід. Найгірше було у спеку, але навіть після зливи неможливо відчинити вікна. З самого ранку саме більше воняє, коли свіжий воздух. Тоді неможливо. Діти маленькі, все, не знаємо. Хвороби можуть кидатися, то дуже серйозне питання. У сільській раді запевняють, джерело забруднення у Львові. Мовляв, із вулиці Кульперківської, де розташовані гаражні кооперативи та мийка, витікають відходи. Наші депутати пройшлися по руслу річки до її витоків, ну і виявили, що потрапляють ті стоки не з зимної води, не з Лапаївки, не з Книлова, а потрапляють десь там, де річка витікає. Втім, сільський голова не заперечує, що річку забруднюють і місцеві. Ми розбираємося зі своїми людьми, ми проводимо відповідні роботи, роз'яснення. Багато витоків ліквідували в останні часи. Зараз зробили вже проект на очистку тої річки. У Скнилові, що розташований найближче до Львова, ситуація така ж. От тільки сміття більше. Ясно, що коли є можливість усунути, то усуваєте, але як ви усунете? Не сунеш ніяк. Дорога до витоку річки Вишенька пролягає через хащі навколо Скнилова. Неподалік від злітної смуги Львівського аеропорту – стік, з якого повільно витікає сіра вода. Під злітною смугою аеропорту до ріки потихеньку стікають побутові відходи. Решітка забита, сміття неймовірно багато, вода сивого кольору, а запах просто таки гнилий. Таких стоків на цій річці чимало, і всі вони забруднюють водойму, запевняють у обласній екоінспекції. Зараз аналізують проби води, взятої з Вишеньки. Згодом обіцяють карати порушників. Звісно, після того, як будуть здійснені розрахунки, буде пред'явлено штраф, адмінштраф, можливо, це буде порушення кримінальної справи, суб'єкту господарювання, який здійснює діяльність на території цієї сільської ради або який вчинив порушення природоохоронного законодавства. Наразі в екоінспекції не готові сказати, хто саме винен у забрудненні річки. Софія Трощук, Юрій Герасимов, Роман Миленький. Західнет новини.